Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – це адвокат Шандор Попович. Будемо говорити з ним про булінг, тема, яка є актуальною і поширеною в нашому суспільстві. Доброго дня. Вітаю. Дійсно, булінг, також на нього почали звертати увагу. І розкажіть, будь ласка, насамперед, що таке взагалі булінг, як трактувати це поняття? Ну, згідно українського законодавства, булінг визнає як фізичне, психологічне, сексуальне або економічне насильство між учасниками навчального процесу, яке може бути вчинено як малолітніми, неповнолітніми, так само і відносно них. Тобто законодавець не обмежує, що жертвами булінгу можуть стати тільки учні молодших, середніх або вищих класів. Законодавець також ставить жертвами, визнає жертвами також викладачів, як це часто у нас, на жаль, буває. Які от ознаки булінгу? Що підпадає під це поняття? Ну, також слід пам'ятати громадянам, що однією із критерій визнання щодо відносно вашої дитини або, наприклад, викладача стався факт булінгу – це системність. Тобто це не одинокі випадки, коли дитина просто прийшла додому і вони побилися, або їй поламали телефон, або стався якийсь акт можливої агресії, якщо дитина так вважає, від викладача. Має прослідковуватися певна системність, тобто як… Простішою мовою сказати, постійно. Тобто має бути майже в день у день відбуватися даний факт, що можна було говорити про системність. Також повинні чітко бути наявні ознаки щодо жертви, хто є жертвою і хто є особа, яка вчиняє. Тобто, якщо дитина вважає, що її весь клас чомусь недолюблює, можливо, в даному випадку мова йде не про булінг, а просто якісь непорозуміння між дитиною або класником, або уявлення дитини щодо спілкування з іншими дітьми. Такі основні критерії. До прикладу, булінг і конфлікт. Це можуть бути різні поняття. От в булінгу ви кажете, що все ж таки системність, воно головне. Так, дійсно. Оскільки, ну, не поодинок випадки бувають, коли просто хлопці між собою побилися, вже більш таких старших класах, це дійсно буває. Або дівчата між собою посварилися, або якесь непорозуміння, вчитель накричав на дитину, оскільки дитина бігає. Такі випадки є. Діти, на жаль, сьогодні дуже часто зловживають своїми правами, вони також все розуміють, що існує такий булінг, вони також користуються інтернетом. І, можливо, в деяких випадках вони схильні до неправильної подачі даної інформації як батькам, а в подальшому і вже відповідним правоохоронним органам. Тому дуже треба пільно за цим слідкувати, як працівникам відповідних освітніх закладів, також психологам, які працюють в даних школах, можливо, проводити якісь анонімні опитування, щоб з'ясовувати реальний об'єктивний стан у даних школах. І так само батькам. Щодня спілкуватися з ними, з'ясовувати, які ж, як день пройшов у дитини, чи був якийсь акт агресії. Якщо був, тоді з'ясувати причину. Оскільки безпричинних актів агресії ніколи не буває. Маємо також статистику від ЮНІСЕФ по Україні. Згідно з нею, 67% дітей в Україні віком від 11 до 17 років стикалися все ж таки з проблемою булінгу, 24% ставали його жертвами, 48% взагалі нікому не розповідали про це, і 44% школярів бачили, але також боялися якось втручатися. Все ж таки, чи потрібно однокласникам, одноліткам, взагалі, може, випадково людина помітила, чи потрібно все ж таки втручатися та реагувати, на вашу думку, на такі прояви? Так, однозначно потрібно, оскільки мова йде про дітей і про їхнє майбутнє життя, оскільки якщо залишити все так, як є, з фразою, що вони діти, вони це все переростуть, всі ми так виросли, це неправильно. Оскільки воно відповідний відбиток у подальшому житті однозначно буде. В деяких випадках, якщо не реагуємо, відповідний булінг переростає більш насильницькі прояви, що в свою чергу може бути і проявлятися у відповідь нанесених тілесних ушкоджень, які призводять до тілесних ушкоджень як середньої, так і тяжкі ступені. Як це можемо побачити в інтернеті, дуже часто після школи діти збираються і проводять якісь з'ясовані стосунки між собою, які носять брутальний характер. Тому так само не треба залишати усе осторонь, бути спостерігачем, а вживати відповідні заходи. Отут в школі, можна сказати, що більшість таких випадків і фактів все ж таки стається. Хто має контролювати цю ситуацію? Ну, згідно законодавства, весь тягар контролю покладено саме на керівника відповідного закладу освіти, тобто на директора. Разом з цим всі ми розуміємо, що одноособово директор контролювати всі класи і позашкільний їхній, між уроками навчальний процес, відпочинок директор не може, але разом з цим законодавством передбачено, що мають бути відмінні програми щодо боротьби з булінгом. І даний директор у разі виявлення відповідних фактів, якщо їй відомо достеменно, що стався булінг, особа повинна повідомити відповідних працівників поліції. Якщо цього не вчинять, особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності за бездіяльність.
Так само вчителі, оскільки вони більше контактують з конкретними групами дітей, вони також повинні згідно законодавства повідомити директора про даний факт відповідно заявою. Директор повинен проводити розслідування, з'ясовувати, що сталося, і в подальшому також повідомити про кожний факт працівників поліції. Угу. Якщо от ці факти, до прикладу, в школі або в класі там замовчують, все ж таки директори, класні керівники, куди батькам звертатися? Вже на бездіяльність учасників навчального процесу? Ну, у нас є випадки і тривають судові розгляди випадків, коли директори шкіли не повідомили про факт булінгу в відповідній школі, і один із директорів був притягнутий до відповідальності, по іншому факту триває судовий розгляд. В даних випадках дійсно батьки зобов'язані активно брати участь, звертатись у поліцію, оскільки поліція уповноважена складати відповідні протоколи чи до дітей, якщо вони старше 16, якщо вони молодше 16, то згідно законодавства відповідальність за їхні дії несуть батьки. Що є також активно реалізується дане право працівникам поліції, і суди розглядають активно винесено батьків. Як, до прикладу, батькам дітей, які стали жертвами булінгу, доводити це, що їхня дитина дійсно постраждала? Можливо, це якісь наявні відеозаписи, питати знайомих, питати, хто що бачив? Однозначно, докази у нас в даних випадках – це, перш за все, свідки. Оскільки більш ніж 90% фактів булінгу стається за участі інших однокласників або навіть вчителів. Оскільки сам булінг по своїй природі полягає в тому, щоб дитина намагається принизити іншого учня. Тобто вона хоче показати свою зверхність від іншої дитини, а це найкраще проявляється, коли є спостерігачі, які можуть це побачити. Тому свідки однозначно у більшості випадків вони завжди наявні. Інше питання, наскільки можливо з ними поспілкуватись, наскільки вони відкриті і готові спілкуватись. Для цього треба враховувати їхню специфіку, їхній вік, і обов'язково залучати відповідних психологів, які з ними можуть провести відповідну роботу і допомогти їм відкрити всю ту інформацію, якою вони володіють. Це дійсно камери спостереження, які в сучасних школах вже в більшості випадків наявних, у коридорах, в класах ще менше, але також проявляються. Батьки мають право отримати відповідні відеозаписи, однозначно, щоб доказати свою правоту, що їхня дитина стала жертвою. Також можливі інші випадкові свідки, ті ж вчителі. Тобто батьки повинні в даному випадку бути такими ж самими активними учасниками процесу, як і працівники поліції, які будуть даний факт розслідувати. Угу. Також бачимо, що статистика дійсно вражає насправді. І от все ж таки, аби мінімізувати такі випадки, що потрібно, на вашу думку? Можливо, це якісь фахові працівники в школі, психологи, ті самі, куди дитина може звернутися. Психологи мають, можливо, розмовляти з дітьми, аби попередити такі випадки. Що має бути, аби все ж таки статистика якось падала, а не навпаки? Ну, як люба проблема вирішується комплексно, оскільки освітній процес, як це передбачено булінгом, вона тільки займає певну частину дня, тому і діти таку ж велику частину проводять дома з батьками. Тобто не треба всю відповідальність з батьків перекладати на викладачів, і так само навпаки не можуть викладачі перекладати на батьків, що вони мають цим займатися. Це комплексне питання і комплексна проблема, яка, на жаль, на даний час існує. Дійсно, у школах наявні психологи, майже у кожній школі, які повинні проводити відповідну співпрацю, роботу з даними дітьми, проводити анонімне опитування. Оскільки, як практика показує, анонімність є одним із найефективніших заходів, де людина може проявити повністю себе, не надати всю інформацію. Особисті спілкування тет-а-тет, на жаль, з дітьми не дуже працюють, оскільки діти є закритими, вони не хочуть, щоб знали, що вони надали саме ту інформацію про той самий булінг. Так само і батьки дома обов'язково повинні спілкуватися з дітьми і пояснювати їм, що акт агресії є неприйнятним в будь-якій формі. Не дивлячись на те, що на даний час за допомогою інтернету, інстаграмів, вайберів діти поширюють дуже неприйнятний контент, і вони вважають, що це є весело. Тому в даному випадку вважаю, що діти неправильно оцінюють ситуацію, а неправильно оцінюють тому, що з ними не проводився належна робота зі сторони як батьків, так і викладачів. От, до прикладу, булінг, якщо брати, це словесні такі, можливо, перепалки, і якщо оці словесні, вони переростають вже в бійку, до прикладу, неодноразово бачили також відео, як школярі б'ються і так далі, і нанесені травми, це вже якось серйозніше відповідальність настає? Ну, тут в конкретному випадку треба розглядати, які самі тілесні ушкодження настали для дитини, оскільки саме поняття булінгу і адміністративну відповідальність охоплює собою насильницькі дії. У тому числі законом передбачено, що це ляписи, штовханини, кусанини і так далі. Тобто, якщо у дитини вже проявилися більш
серйозні тілесні ушкодження, зламався, не дай Бог, якась частина тіла, палець, або отримала якісь крововили в неї появилось, тоді вже, можливо, мова йде про іншу кваліфікацію за легкі тілесні ушкодження або середні тяжкості, але, знову ж таки, треба з'ясувати причину. Якщо це був одноразовий акт насилля, тому що одна дитина хотіла побити іншу, тоді мова про булінг не може йти. Але якщо це є результатом системного конфлікту від однієї дитини до іншої, тоді це охоплюється поняттям булінгу. Все ж таки, от хотів ще запитати, діти, можливо, приховують ці факти, бояться про них говорити, тому що їх, думаю, в оточенні, в класі будуть рахувати, що вони скаржаться. І потім, щоб ще більше цього не робили. Яка відповідальність взагалі за булінг? На даний час передбачена тільки адміністративна відповідальність, якщо було вчинено неповнолітньою особою, або за яке несуть відповідні батьки, або якщо дитині старше 16, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафів від 850 гривень до 1700 гривень, або громадські роботи від 20 до 40 годин. І так само передбачено відповідно до керівника, який не повідомив про наявність факту булінгу працівникам поліції. Там так само передбачено грошове стягнення у вигляді 850 або 1700 гривень, або виправні роботи і стягнення відповідних коштів від її зарплати до 20%. Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої програми. Нагадую нашим глядачам, у нас в гостях сьогодні був Шандор Попович, адвокат. Говорили ми з ним про булінг. Наші розмови шукайте на наших YouTube-каналах, в соціальній мережі Facebook. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж телеканалі.